Митці із 15 країн з'їхались до Хуста, аби взяти участь у наймасштабнішому у краї мистецькому заході. Не забуваємо, що у попередні роки Хуст Арт збирав чималу кількість художників із різних куточків світу. Наразі міжнародному пленеру таки дали друге дихання. Якщо брати по рахунку, це шостий пленер. У нас просто була невеличка тривала пауза 5 років, але ми, думаю, постараємося, що цей вже пленер стане у нас дійсно традиційним. І сподіваюся, було важко починати, але я думаю, що з часом ми знову наберемо таких обертів, які в нас були 10 років назад. А саме на сьогоднішній день ми провели 5 пленерів, один по скульптурі. Власне, шостий міжнародний пленер «Хуст Арт 2016» стартував. Наразі його учасників нараховується більше 20. Серед них митці з Молдови, Латвії, Швеції та Південної Кореї, а також чимала кількість місцевих художників. Пленер буде тривати до 9 жовтня. 9 жовтня фактично ми будемо підводити результат пленеру. І ви зможете, і гості, і глядачі, подивитися вже роботи, які напрацьовані на цьому пленері. 9 числа, то якраз коли ми відзначаємо Україна День художника, ми традиційно так завершуємо пленер. На урочистому відкритті пленеру, окрім учасників, побувало й чимало гостей, яких розважали запальні та юні цимбурики. Цього дня представили глядацькому загалу і виставку робіт, виконаних на попередніх пленерах «Хуст Арт». 6 чи навіть 7 десятків полотен прикрасили стіни галереї, а кілька неординарних скульптур закордонних гостей додали вернісажу родзинки. Я вам твердо обіцяю, що послідуючі роки ми не будемо зупинятися, а проводити ці пленери щорічно, щоб ми більше могли контактувати з усіма з вами. Я вам бажаю гарно відпочити, гарно намалювати, отримати багато насолоди. Ну і, звісно, в преддень Дня художника 9 жовтня ми зустрінемося, підведемо підсумки, побажаємо один одному дальнішої доброї долі і щастя, і все буде добре. У ході пленеру учасники ознайомлюються із дерев'яними пам'ятками архітектури та відвідують родзинки Хуського краю. Кілька картин поповнять і фонд картинної галереї.